Друзі, ну що, давайте подивимося на новинки. З'явилися окуляри, які роблять вас найпродуктивнішими. MildLink Air оснащені датчиками, які зчитують ваші очі і виявляють втому. Потім вони використовують інфрачервоне світло, щоб стимулювати мозок, ви тільки уявіть. Саме це допомагає користувачу зосередитися та підвищити свою продуктивність. Як думаєте, скільки коштує такий гаджет? Давайте дивитися далі. І та-там, його ціна $600. Пишіть у коментарях, як вам такий винахід?